І ще одна така помилка, про яку я хочу тобі сказати, це терпіння. Тобто у людей не вистачає терпіння дійти до результату. Ну, зрозумій, з першого місяця ти багато не заробиш. Може, навіть нічого ти не заробиш перший місяць. І в другий ти можеш не заробити, і в третій навіть. Це залежить від того, як ти будеш рухатись, що ти будеш робити, як ти будеш виконувати те, що тобі каже твій наставник, і так далі. І в людей просто не вистачає терпіння. Вони кидають цей бізнес, тому що вони не бачать результат. Але ж ти для того, щоб здобути свою професію, ти скільки навчався? Ти навчався 3-5 років. І ти нічого не заробляв при цьому. А тут ти можеш заробити вже навіть з першого місяця, з другого чи з третього місяця. Я не знаю, це все буде залежати від тебе. Але ти повинен виконувати всі ті настанови, які тобі каже твій наставник. Тому терпіння – це дуже важливо. Не роби цю помилку. Підпишись, якщо ти на мене ще не підписаний. Ти будеш отримувати корисні відео кожен божий день. Гарного дня тобі!